Etsy – осінні тренди 2022 року. Які товари виросли у пошуку на Etsy? Статистика запитів. Вітаю вас, друзі! З вами Прохорівська Світлана. Переклад статті Etsy, яка вийшла на початку цього літа, про осінні тренди. Зачитаю найважливіше, а повний переклад цієї статті готую як текст в своєму текстовому блузі. А в цьому відео про дім та життя, ювелірні вироби, товари для рукоділля. На що звертаю вашу увагу? Підготувала декілька типів слайдів, зупинилася на тих, які підкреслені начебто. А ви напишіть, будь ласка, який варіант вам подобається, якщо маєте час. І перший пункт – дім та життя. А що зросло? Плюс 1988% порівняно з минулим роком виріс запит підлітковий декор спальні. Потім плюс 345% виріс запит декор дитячої кімнати в джунглях. Дім та життя, що ще зросло? Зросло по насиченим кольорам запити. Плюс 2044% барвисте кашпо, плюс 71% яскраве настінне мистецтво. Також зросли в пошуку коконоподібні форми. Із цього підпункту плюс 290% хвиляста ваза. Також зросли насичені коричневі кольорові відтінки. Плюс 3305% зросло запит теракотовий свічник, плюс 33% коричнева ковдра. Слідуючий пункт з дому та життя. Зросли у пошуку елементи колажу на різних товарах. Плюс 3051% ковдра ручної роботи. Також виросла у пошуку гра текстури. Рекомендація Etsy. Поставте контраст між м'якими, приємними матеріалами сезону блискучим, навіть на вигляд рідким, текучим, ліквід лукін оздобленням. Слідуючий пункт дому та життя – природні шляхи. Плюс 346% в запиті простувати сільський журнальний столик. Гнучкі меблі. Гнучкі меблі також виросли у запиті. І рекомендація Etsy – розгляньте модульну конструкцію, яка росте разом з дітьми, або упаковані складані меблі, які діти можуть допомогти конструювати, тобто складати самостійно. Слідуючий пункт – спадщина стилів із дому та життя. Виріс запит – подушка для декору в стилі препі. Плюс 51% – подушка для декору в стилі препі виросла порівняно з минулим роком на 3108%. Шпалери в клітку у вигляді пледу виросли на 51%. Стиль препі характеризується сумішу ділового стилю та смарт-кежел і передбачає зручність, елітність. Вінтажні елементи. Також Canyon вид роботи по дереву набирає популярності на Etsy. Плюс 1600 запиту геометричні акценти на стіну також стають популярними. Так, динамічні настільні пейзажі. Плюс 108% – розкішна скатертина, плюс 28% – домашній настільний декор. Еволюція камуфляжу. Нам цікавий цей останній вигляд камуфляжних візерунків. Він натхнений природою, зокрема лісами, і виглядає більш живописним, ніж військовим. Придивіться на текстуру дерева, мох і текстуру земляної підлоги, щоб отримати нові відтінки цієї класки. Ось така рекомендація Etsy по відтінкам камуфляжу. Слідуючий підпункт – це розділ ювелірні вироби та аксесуари. Зростають пошук чокерів. Плюс 618% – атласний чокер. Одягніть кільце. Зростає запит по кільцях. Плюс 1298% запит – квітковий перстень з печаткою. Плюс 324% – глиняний браслет. Плюс 46% – вушна манжета, що звисає. Слідуючий пункт по ювелірним виробам – брошка красуні. Зросло плюс 178% шпилька-брошка з перлами, плюс 84% золотий кулон зі змією, плюс 391% золотий вінтажний браслет, плюс 143% браслет із кришталевих намистин. Слідуючий підпункт по ювелірним виробам
Створюючі ручки. Це відноситься по аксесуарам і мається на увазі виготовлення спеціальних таких більш таких ручок для сумок у цьому стилі. Цей тренд у виготовленні сумочок має подякувати вінтажним гаманцям, і багато виробників сумок навіть використовують у своїх виробах справжні перероблені ручки. Додайте інтересу за допомогою хвилястих, звивистих або асиметричних форм. Зубчасті краї та прикраси з бісеру створюють відчуття ретро. Аксесуари готові до класу, тобто для студентів. Студентські містечка дзвонять, і ми очікуємо зростання популярності препі товарів, як от краватки, рюкзаки, сумки та шкарпетки з архайву. Предмети основних кольорів мають класичну привабливість. Слідуючий пункт – модульний імпульс. Це розділ аксесуари, ювелірні вироби. Гнучкість покупців нещодавно стала вимагати показувати адаптовані аксесуари. Зберігайте універсальність, практичність, довговічність на першому місці під час проектування, маючи на меті створювати речі, які можуть розвиватися відповідно до потреб покупців. Наприклад, розгляньте змінні кишені, тримачі для техніки або водонепроникні оздоблення, створені для суворої погоди. Ось такі рекомендації Етсі по аксесуарам. Слідуючий пункт – товари і інструменти для рукоділля. Затишні вироби, підпункт, плюс 931% – в'язаний паттерн боху, плюс 92% – чорна сургучна печатка. Тут мається на увазі, що зростає багато запитів від людей, які оформлюють самостійно вечірки, готують всі товари до цих вечірок, ну, прикраси для вечірок. І ось paper party, паперова оця вечірка, вона також оці всі різновидні запити зростають у пошуку. Вінтажні дорогоцінні камені. Ми помітили зростання кількості пошуків вінтажних викроїв, які часто доступні для завантаження в цифровому вигляді. Подумайте про те, що запропонувати для різних ремесел, включно з волокнистими мистецтвами, як от в'язання. Слідуючий пункт для рукоділля – мале задоволення. Що мається на увазі? Привабте початківців, пропонуючи проекти, які можна виконати за один день по рукоділлю. Наприклад, закладки своїми руками – ідеальний засіб для вивчення простих технік ручного вишивання. Плюс 105% – закладка для вишивки хрестиком. Тобто мається на увазі і комплекти, і DIY, і все, що відноситься по цьому пункту. Знайдені матеріали. Заохочуйте покупців шукати їжу на відкритому повітрі або переробити речі, якими вони вже володіють. Набори, які вимагають від дітей або дорослих виходити на природу, можуть бути надзвичайно привабливими, оскільки прохолодне осіннє повітря, опадаючі листя та яскраві кольори ваблять майстринь на вулицю. Слідуючий підпункт по рукоділлю – практичні оновлення будинку. Люди оптимізують свої житлові простори крок за кроком, своїми руками. Особливо, коли підрядників важко знайти. Запропонуйте комплекти, плани, матеріали для модернізації кімнат, таких як ванна кімната чи кухня, джинсові саморобки. Покупцям, які прагнуть до екологічного розвитку, не доведеться відмовлятися від своїх улюблених синіх джинсів завдяки можливості переробки. Пропонуємо БВ джинсову тканину, комплекти та викройки. Розгляньте популярні крої 90-х, а також перероблені аксесуари, такі як капелюхи, ремені, кросівки тощо. 37% зріс запит ярд джинсових тканин. І ось ці ми з вами розглянули основні пункти по осіннім трендам. Друзі, якщо вам потрібна допомога по вашому Etsy-магазину, якщо ви потребуєте аудиту, загляньте до мого Etsy-магазину, рекомендую вам книгу «92 помилки на Etsy». Якщо у вас будуть запитання чи цікаво про книгу, напишіть ваші запитання під відео, а я під відео в самому описі залишу основні моменти та посилання на свою книгу. З вами була Прохорівська Світлана. Слава Україні!